Ще один інфраструктурний виклик для країни. Опалювальний сезон. Днями росіяни вперше за 6 місяців знову вдарили по енергетичній інфраструктурі. Найскладніша ситуація в прифронтових містах і біля вже неіснуючого Каховського водосховища, Марганець та Дніпропетровщина залишаються без централізованого водопостачання після підриву країною-агресоркою Каховської ГЕС. Але місцева влада вже збудувала альтернативний, значно менший водогін і, за словами тепловиків, його потужності достатньо для заповнення систем. Як місто готується до зими – далі в сюжеті. Вибиті вікна під час попередніх обстрілів, забиті олизьбі листами, а резервуар для сировини вже заповнений. Котельні Марганця готові до початку нового опалювального сезону. Колектив пройшов інструктаж щодо правил безпеки у місті, яке щодня перебуває під ворожим вогнем. Два оператори в зміні працюють, вони сутки через троє суток. З усіма операторами проведено роз'яснювальні роботи щодо обстрілу території і їхні подальші дії. Під час обстрілу працівники будуть знаходитися в безпечному місці, на що не повлияє працездатність котельні наша. Щоправда, працюватимуть лише 2 із 6 міських котелень. Вони забезпечуватимуть теплопостачання об'єктів бюджетної сфери, відділ освіти, пенсійний фонд, виконком, медичні установи. Інші котельні, що постачали тепло у школи та дитячі садки, законсервували, бо навчання у Марганці проходить онлайн. Відсутній у нас споживач, діти навчаються в онлайн обученні, тому лише 2 котельні у нас в цьому опалювальному періоду будуть працювати. Це неабияк полегшило підготовку до опалювального сезону, зізнаються тепловики, адже Марганець – одне із багатьох міст, які опинилися без централізованого водопостачання після підриву росіянами Каховської ГЕС. А відтак, наповнення систем водою було під загрозою. Хоча багато населення ще у 2016 році перейшло на індивідуальне опалення. До 2015 року ми споживали для заповнення теплових мереж, ми витрачали приблизно 900 кубів води. Це тільки для заповнення. Для підтримання її в життєдіяльності це виходило кубів 30-40 в сутки. На зараз ми маємо взагалі об'єм теплових мереж приблизно 300 кубів. І з щоденним підживлюванням приблизно 1 куб в сутки. Нині заповнення систем відбуватиметься з новозбудованого водогону, який качає воду з Миколаївського водосховища. Його потужність – до 700 кубів води на добу. Система буде наповнитись в ті періоди часу, коли люди не беруть масово воду. Тобто, ну, там, вночі нам треба заповнити буде систему опалювальну, і ця система, вона потім там вже буде в резервуарах, підпитка так звана, тобто вже там не буде потрібно такої кількості води. Тому, в принципі, наш опалювальний сезон ніяк не буде суміжним, він не буде і не буде заважати людям, які будуть споживати цю воду. Поки тепловики запасаються водою, місцеві жителі, що мають автономне опалення, дбають про теплі речі, бо розуміють, на електроопаленні цієї зими швидше за все доведеться економити, то рік рахунки були непідйомні. Тапочки теплі, кофти теплі, штани теплі. Економили дуже. Як економили? Ну, менше включали. Не дуже, можеш батарею включати на менше, на більше. Економили на всьому. Економитимуть жителі Марганця і на пічному опаленні. Пані Тетяна вже закупила 3 куби дров. Кажуть, цього року вони здорожчали. В тому році були 700 гривень, в цьому році 1100. Аби система не розмерзлась, не замерзла, бували такі морози, що 10 градусів, тоді більше топилося. А так, одягались потепліше, ну а що робити? Як завжди, ми виживаємо. У Марганці за відсутності світла взимку цілодобово працюватимуть пункти незламності, де люди зможуть і обігрітися, і зарядити гаджети. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ігор Лисковець, подробиці телеканал Інтермарафон, єдині новини.